Ну, плюс зв'язка з гід. Ну, проблемист, ти знаєш, що це СВ-система. Або то, або то. Контроль версій конфігураційних файлів. Тобто, якщо ви там сетапите кластер main серверів, то там конфігураційні файли для Довикота чи там пострікса, вони практично всі однакові, вирізняється IP-адрес. Тобто ви один раз робите конфігураційний файл, зберігаєте його на побиті, дописуєте до нього кусочок, ну не до конфігураційного файлу, а так як постапдейт скрипт, що там, наприклад, тобі треба в тому файлі поміняти такі-то поля. І вам треба додати нову машину в mail-кластер. Ви її просто додаєте в PNG, вона підконекшується, ви їй дозволяєте скачувати скупи та всі права, вона скачує всі, вона ставить всі програми, які потрібно, там DVCode, PostFix, зразу стягує конфігураційні файли, витягує скрипт і його ставить. І от ця можливість, що конфігураційні файли тримати в Git або CSV, дозволяє відкатувати до будь-якої версії, яку ви там розробляєте. Тобто воно все практично інтегрується. І, можливо, вже на кінець я в таких це deployment систем вибрав Puppet, але також є ще Chef Engine, також є Vimy, і Chef, здається, повністю open source, тому що Puppet, оскільки він є open source, але можна купити enterprise ліцензію і купити готові заготовки конфігураційних файлів там, для мейнтейнінса груп, Apache, взагалі якихось дуже тонких там Java, тобто там Tomcat, інсталяції, ще там щось. Це можна робити все руками, а робити enterprise підтримку, і тобі за досить невелику символічну суму $200, здається, якщо я не помиляюся, і дадуть це для тебе зробити. Думаю, практично все сказав. Що стосується Puppet. Puppet — це класна річ для тих, хто має велику кількість машин. Вони, ця велика кількість якось можна погрупувати, поділити на якісь менші групи, описати конфігурацію, описати, яке програмне забезпечення має стояти на цих машинах. І взагалі, коли будь-яка машина виходить з лаву, ти просто інсталюєш операційну систему, вставляєш її назад в кластер, показуєш йому, що підключитися до сервера, і інсталяція всього програмного забезпечення вже відбувається на твоїй участі. Ну, але один раз потрібно написати ці всі конфігураційні скрипти. Є питання? Як саме він працює всередині, зокрема, пакет, ну, він підтримує всі пакетні менеджери окремо, чи якийсь є загальний обробник? От сама ідея самого Puppet-а в тому, що він працює на Debian, і коли в конфігураційному файлі ти, наприклад, йому кажеш там install vim, то він дивиться, на якій операційній системі запущений сам клієнт, вибирає інсталятор тої операційної системи, на якій працює клієнт. Тобто це може бути навіть macOS, це може бути ну, досить недавно, місяці 2 або 3 тому, вони вже підтримують Windows. Я не знаю, як там. Для мене Windows — це до сьогодні загадка, я не хочу далі розбиратися, як на тому працює. Але я, наприклад, пробував на FreeBSD, на Slackware, на Ubuntu, на CentOS і що ж там ще таке було, і на Solaris. Тобто у всіх 4, тобто один і той самий клієнт, його треба перший раз стягнути з репозиторію, а далі він будь-який пакет вставить автономно. І причому, що він може тобі відзвітуватися, тобто як він цей пакет поставив, відіслати тобі лог інсталяції. Тобто сам Puppet агент визначає автоматично, на якій він операційній системі знаходиться і який менеджер пакетів він використовується. Ще питання? Розказали, нічого ніхто не зрозумів. От не так. Я теж можливо прослухав. Я чув слово Ruby, але я прослухав вікно. Все ж таки цей Puppet — це є набір скриптів просто? Чи це якась все ж таки є система?
з вікном якимось. Ну, папет. Це не є набір скриптів. Папет — це є вже готовий продукт, який повністю написаний на Ruby, і навіть конфігураційні файли для інсталяції, ну, тобто опису якихось там інсталяції, заведені юзерів, можуть бути написані в режимі маніфесту. Тобто такий дуже простий, з фігурною дружкою, я кажу, там опис там. User, фігурна дужка, і там його ID, не фігурна дужка закрилася. Або використати логічний підхід там, з об'єктами, з класами, з модулями, і було також. В плані, чи це набір скриптів, можливо, і так, тому що там використовуються досить специфічні логічні штуки, наприклад, Face, так. Це рубіжна чистопробута, яка витягує всю інформацію про операційну систему, там, починаючи від материнської моделі материнської плати, закінчуючи там патчем на ядро. Ну, такий збірник, який збирає інформацію. Ну, я би сказав, що так. Дорогоцінно використовувати, коли великий парк машин. Чи можна навіть до... Можна на 5, можна і на 2. Але... Починаючи з такого числа, це стає вже розумною різницею. Я думаю, що це вже розумно різниця буде. Ну, 10 можна ще використовувати. Одна людина сказала, що для однієї вже хороше використовувати папер. Ціну так і Ні, можна для однієї, якщо... Ні, ну це не ідея використовувати таку систему деплойменту для однієї машини, яку... Ну як, сама конфігурація папера і сам клієнт буде стояти на одній чи самій машині. Де ти звичай? Це немає звісно. Якщо пару десятків може, то воно вже приділяється. Ну я кажу, що найкращий метод — це вже після 8. Ну, такий маленький метод. Тому що 8 машин я ще можу зробити через кластер SSH просто. Коли мені треба за 2 години встановити 32 хости, я просто змучусь, або потрачу дуже багато часу. Мені простіше на кожному з них запустити по одній команді, а все решта воно підтягне спорту. До речі, питання щодо системи кіта. Чому саме кіти? Є ж інші, які різні права там навіть? Я навів як приклад, або гід, або інші — це сверх. Тобто можна, що хочеш, туди підкрутити, тому що в папета така унікальна річ, що йому немає різниці, звідки ті файли брати. Ну, головне прописати шлях, де ті файли лежать. Вони можуть лежати на віддаленому NFS-сервері, на SCSI, будь-де вони можуть в світі лежати. А гід для того, щоб ти мав контроль версії тих файлів, які ти там видавуєш. Ну, або це SV, SV, ну, море всього є. Так, ще питання є? Дякуємо. А, в мене є питання. Віталій, ми зобов'язуємося викласти презентацію на веб-сторінці конференції. Може, ти після конференції презентацію зробиш? Я пишу. Ні, я не маю приблизно на 8 сторінок опис інсталяції і як це просто попробувати. Ну, то зроби PDF і достатньо замість презентації. Тому що, ну, копії скрін, ну, я не знаю, на презентації робити копії консолі чи як, ну, це якось не буде воно дивитися. Ну, PDF, тому що я кажу, там є приблизно 6 сторінок, я її можу. Добре, добре. Це є заміна, приймається. І остання в нас доповідь на сьогодні — це Мінко Максим. Війні ліцензії законодавчі не було. Я, мабуть, з усіх сьогодні виступаючих буду єдиним не технарем, я гуманітарій і юрист. В принципі, мені інтерес до відкритих ліцензій, відкритого софту, пов'язаний з тим, що я працюю з проєктом Creative Commons Україна. Я думаю, що, мабуть, всі знають про існування Creative Commons. Це ліцензії, за якими, наприклад, розповсюджується контент Вікіпедії. Там багато фоток на фліплі і
Ну, безпосередньо до софта, звичайно, Creative Commons не застосовується, йому не рекомендується застосовувати, але Creative Commons, в принципі, за ідеологією, своєю суттю, він схожий з відкритими ліцензіями, що застосовується для софта з GPL і з іншого. Сьогодні вже пан Радченко зранку трохи підняв тему стосовно того, що у нас є з відношенням нашої влади до високих технологій. Ми всі це чули. Мені, оскільки ми сьогодні вже трохи затримались, я думаю, що ми вже всі втомилися, спробую. Я дуже коротко, просто кілька тез вам скажу, котрі я вважаю, що повинні знати люди, котрі, в принципі, всі ви постійно працюєте з об'єктами права інтелектуальної власності, а ті, хто є програмістами, їх ще й постійно створюють. Отже, ну, головною тезою, яку я хотів вам сказати, як ми дивимо, в принципі, дуже мало хто з айтішників дійсно знає, що це так, але у нас це так. Ми сьогодні, тут сьогодні часто згадували такий термін, як ліцензійна чистота. Так ось, у нас в Україні зараз існує така, по-моєму, дика ситуація, коли софт, котрий є, ну, в принципі, за всіма критеріями є ліцензійна чистка. Насправді, з чисто формальної точки зору закону, він не є легальним. Його використання не є легальним. І більше того, зараз в Україні можливо лише декілька відсотків використовуваного софту використовується легально з точки зору закону. І це не за піратство, а за того, що закон такий. В принципі, єдиним документом, в котрому згадуються відкриті ліцензії, є рекомендації департаменту інтелектуальної власності, видані 2 роки тому стосовно використання відкритого софту, але ці рекомендації, вони не є ні законом, ніяким нормативним актом, вони ніякої сили не мають, це просто думка органу влади. Чому ж я кажу, що майже весь софт у нас користується незаконно? Тому що у нас за законом софт в тому числі є твором з точки зору закону. І ну, він прирівнюється до літературного твору, просто до якогось тексту. Наступне. Використовувати його можна тільки за авторським договором. А за законом авторський договір має бути тільки письмовим. І тут багато просто хто думає, що ось цей у нас електронний текст ліцензії, завжди не читаючи, не тискаємо згоди. Якщо це якийсь проприєтарний софт, ну, ми можемо подивитися ліцензію цього софту. Всі думають, що це на форма, вона є письмова. Це зовсім не так. Відповідно до нашого українського законодавства, для того, щоб вважати, що електронний документ має якусь силу і є рівнем надрукованому тексту, цей електронний документ має містити електронні підписи обох сторін. Всіх розробників є електронні підписи, щоб виказати про юзерів. Це перший момент. Він, тобто за цього першого моменту фактично з правого поля виводиться навіть Windows. Тому що ці обертові ліцензії Microsoft, вони також не задовольняють тим вимогам.
І єдине, на чому зараз ґрунтуються перевіряючі органи, коли вони приходять на фірму перевіряти ліцензійний Windows, це просто домовленості МВС з Microsoft, але вони ґрунтуються не на законі, а саме неформальних домовленостях. Джентльменські угоди, можна сказати. А другий момент, він фактично зачіпає весь безкоштовний, весь софт з відкритим кодом. Тому що у нас за законом написано, що в договорі обов'язково мають вміститися умови стосовно авторської винагороди. І також написано, що авторська винагорода має бути не менше мінімальних розмірів, котрі затверджені Кабінетом Міністрів. Тобто автори в нас захищають настільки суворо, що їм навіть не дозволяють віддати це безкоштовно. Ситуація абсолютно дика, такого немає навіть в Росії. Там всіх цих проблем немає, вони в принципі все легально, у нас ні. Ну, але, в принципі, я слід сказати, що, можливо, скоро ці проблеми, може, і будуть усунуті, тому що зараз на розгляді Верховної Ради знаходиться проєкт змін до закону про авторське право та суміжні права, де, в принципі, вже дозволяється хоча б укладати договори шляхом натискання кнопочки. Але слід сказати, що цей проєкт закону він вже не перший спроби щось таке прийняти, бо вони були ще десь з початку 2000-х років. Конкретно цей проєкт йому вже роки два. Рік тому, десь, якщо я не помиляюсь, у лютому, він був підтриманий Радою у першому читанні, і з того часу він так далі і не рухався. Щоб ви зрозуміли, що означає, що був підтриманий у першому читанні, я скажу, що зазвичай читання три. Тобто такими темпами, можливо, там року до 2020-го його й прийняли, якщо десь не забули. Поставилися. В принципі, це основна річ, я хотів сказати. Якщо комусь буде цікаво, то можна буде почитати повний текст. Можна питання? Скажіть, будь ласка, ну, Microsoft, взагалі кажучи, приховує кількість судових справ з приводу порушення їх права на програмний продукт.